Витратити сьогодні, аби зекономити надалі. Саме за таким принципом в Житомирі реалізують проєкт підвищення енергоефективності об'єктів бюджетної сфери. В результаті впровадження інвестиційних заходів вдасться скоротити витрати міського бюджету на оплату рахунків за спожиту теплову енергію на 12 мільйонів гривень в рік, каже перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. И благодаря вот этой помощи нам удалось, нашим специалистам удалось всем вместе реализовать этот проект. Фактически я говорю уже о том, что реализовать этот проект, потому что не самое сложное уже провести работы по утеплению, насколько сложно провести подготовительный этап работы, подготовить правильно все документы, провести тендерные все процедуры согласно требованиям. И вот эта работа уже выполнена. Така підтримка дасть змогу не лише допомогти зекономити гроші. Це завдання для України нині є стратегічним, каже посадовець. Комплексне утеплення школ, садиків передбачає в першу чергу утеплення стін, наружних конструкцій стін, заміна окон, утеплення фундаментів і утеплення криш, установка індивідуальних теплових пунктів. Це все дозволить, перше, зекономити достатньо великі кошти для міського бюджету. Для нас це зараз вопрос дуже важливий. Другий момент – уменьшить потребление газа, это уже вопрос в том числе и энергонезависимости Украины. И третье, самое главное, детки получат действительно комфорт и комфортную атмосферу в школах, в садиках и так далее. Представники міжнародних фінансових організацій задоволені співпрацею з Житомиром. Кажуть, що наш обласний центр може стати прикладом для інших міст України у сфері енергоефективності. Можу додати, що, звісно, радують продвижение процесса реализации этого проекта, учитывая все сложности, которые имеются в сегодняшней Украине. И это будет второй или третий проект, который реализуется в рамках фонда IFIP. Так что это действительно достижение, это как бы продолжается хорошие традиции города Житомира, что касается работы в сфере энергоэффективности. В міській раді кажуть, що основні роботи будуть проведені впродовж 3 найближчих місяців, тож сподіваються і надалі плідно співпрацювати з міжнародними партнерами, які вже 4 роки допомагають Житомиру в рамках програм з енергоефективності.